Сьогодні у нас є можливість поспілкуватися з представницею України на дитячому Євробаченні 2018, яка тоді увійшла до п'ятірки фіналістів на міжнародному конкурсі. Даріна Красновецька з нами на зв'язку. Привіт, Даріно. Всім привіт. А після твоєї участі у дитячому Євробаченні минуло 4 роки. Як ти змінилася за цей час? Розкажи про свої внутрішні зміни. Ой, ну Євробачення дуже мене змінило. Можна сказати, після того, як я представила Україну на Євробаченні, я зробила такий сміливий крок у музику, у цю творчість. Тому я дуже вдячна кожному, хто за мене голосував, і що я саме я мала змогу представити Україну у тому році, тому що це було реально неймовірно. Розкажи, чи за ці 4 роки ти продовжуєш спілкуватися з Євробаченською сім'єю? Я знаю, що така делегація справді стає не просто друзями, так, командою, а як ви називаєте одне одного сім'єю, мамою, братами, сестрами. Чи є у вас наразі спілкування? Так, а вже ж є. До речі, після початку війни майже усі учасники Євробачення 2018 одразу написали, запитали, як ти, чи все добре. Якщо потрібна якась допомога, то звертайся. Тому мені реально дуже приємно, що вони змогли написати, вони поцікавилися, і я дуже їм за це вдячна. Насправді дуже рада, що на Євробаченні знайшла так багато справжніх друзів. Ну, ти, як і всі українці, теж мала та певні цілі, свої плани до початку повномасштабного вторгнення. Але, зрештою, навіть як ти писала в Інстаграмі, свій день народження ти святкувала не вдома, не в мирній Україні, як мріяла про це. Які твої плани перекреслила війна? Перед початком війни я активно писала альбом, який мала представити у 2022 році. І, на жаль, ну, усім зрозуміло, що після 24 числа ми, на жаль, не мали змоги вже продовжувати жити далі, так як жили до цього. Багато планів, мрій, цілей, які ми ставили на цей рік, на жаль, їм поки що не судиться збутись, але я вірю, що зовсім скоро я матиму змогу поїхати до Києва, нарешті зустрітися зі своїми знайомими, музикантами, продюсером і знову ж таки продовжити роботу та повернути ось цей життєвий музичний ритм. Ти вже сказала зараз так, що ти писала альбом? Перший ти вже встигла випустити ще у 2019 році свій перший сольний альбом «Inside». А що з другим? Ти його не видала? Чи це було вже рішення свідоме не видавати? Чи плануєш його презентацію зараз? Насправді альбом майже був закінчений. Єдине, що залишилось, дописати один єдиний трек в альбомі. Я розумію, що зараз досить важкий час для усіх українців, і тому я прийняла рішення поки що зачекати із прем'єрою альбому, і, можливо, вже зовсім згодом я матиму змогу і все ж таки натхнення його презентувати. Я знаю, що так, зараз через цей непростий час ти також береш участь у різних заходах на підтримку України. Зокрема, нещодавно ти випустила зі своєю піснею «Save Love» на міжнародному заході «Міс Супернешнл 2022», який відбувся у Польщі. Його дивились мільйони глядачів по всьому світу, і під час твого виступу 70 учасниць зі різних країн вийшли в синьо-блакитних кольорах. Як тобі вдалося потрапити на цей захід? Розкажи про його емоції, про підтримку України там. Чесно кажучи, я була просто неймовірно добре вражена підтримкою, тому що це була така неймовірна енергетика. По-перше, я була дуже щаслива знову окунутися у ці емоції, повернення на сцену. Це дуже чудово. І коли я дізналась, як саме має виглядати номер, і коли пройшла перша генеральна репетиція, це були просто неймовірні емоції. Я почула багато приємних слів підтримки від кожної з учасниць. Я на першій репетиції я заплакала і розуміла, так, Даріна, візьми себе в руки, тому що на виступі, якщо ти розплачешся посеред пісні, це буде просто шок. Але виступ вийшов просто неймовірним. Я вдячна учасниці від України Діані за обійми, за теплі слова, за підтримку. І дуже рада усім 70 учасницям, які нас підтримали, а також хочу подякувати усім країнам, які вони представляли. Захід був благодійним, і кожна з учасниць, наскільки я розумію, привозила так з собою подарунки. Після шоу були продані вони на аукціоні, всі кошти передавалися на підтримку України. Чи ти щось продавала на цьому аукціоні? Чесно кажучи, якщо б я тільки знала про цей аукціон, я б, напевно, привезла дуже багато речей. Але, наскільки я знаю, кожна із учасниць, також враховуючи Діану, учасницю від України,
зі своїх країн, які потім вони продавали на аукціонах. І ці кошти пішли на підтримку сімей, які залишились без будинку, без їжі, без одягу, а також на підтримку нашої армії та ЗСУ. У яких ще концертах і заходах ти брала участь від України? Я знаю, що це не тільки так, не єдиний захід. Ти була і в інших країнах Європи. Розкажи про атмосферу там. Так, довгий час, майже 3 місяці я перебувала у Австрії, і там я також приймала участь у багатьох благодійних концертах, тому що розуміла, що зараз моя ціль – виступати на сцені і кричати про ситуацію в Україні, тому що це насправді важливо. Я приймала участь у багатьох благодійних концертах в Австрії, а також у багатьох благодійних концертах у Польщі. І я дуже хочу подякувати за підтримку і за кожне тепле слово, яке було сказане в підтримку України. Пісня, з якою ти виступала тоді на дитячому Євробаченні, «Save Life», так, вона актуальна зараз як ніколи. Отримуєш ти відгуки на неї зараз? Можливо, від єврофанів, можливо, десь так на концертах, що тобі кажуть, що от твій текст, він зараз такий теж гімн усіх і підлітків, і дітей, зокрема. Так, вже ж після того, як я опублікувала виступ на «Міс Супранаціонал 2022», кожен коментар мав в собі ось це слово. На жаль, зараз ця пісня дуже актуальна в наш час. І, чесно кажучи, не те, щоб щаслива, але рада, що маю змогу саме цією піснею якомога більше розповісти про ті жахи, які зараз відбуваються на нашій землі в Україні. Як людина, яка вже пройшла всі етапи участі на дитячому Євробаченні, от оглядаючись назад, так, які б поради ти дала майбутнім юним учасникам дитячого Євробачення, які просто зараз нас дивляться і вирішують, чи подавати їм заявку на цей конкурс, хвилюються, чи брати участь і чи зможуть вони? Так, і пам'ятаю свої емоції, тому, напевно, перше, що хочу сказати, це ні в якому разі не вагайтесь. Спробуйте свої сили. Навіть ось одна ось ця проба, вона може багато чого дати для вас, і це може бути кар'єрний рост. Тому не вагайтеся, вірте в себе, спробуйте себе. Тому що, справді, хочу вам сказати на своєму досвіді, що це дуже неймовірно. Тому що можу побажати лише успіху та натхнення. Дарінко, коли виповниться 18, чи плануєш брати участь у дорослому Євробаченні? Ой, ну слухайте, були такі думки, і навіть є це у планах, тому подивимось, що покаже час, а так, можу такий маленький спойлер дати, що все можливо. Дякую тобі, Дарина Красновецька. Чудовий приклад людини, яка йде впевнено до своєї мети. Бажаємо Дарині успіху, підкорення нових висот. Ну і нашим телеглядачам нагадую, що з нами на зв'язку була учасниця дитячого Євробачення 2018 Дарина Красновецька.